Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. 1935 рік. Польська розвідка мала точну інформацію про план Вайс. План Вайс – це німецький план німецьких фашистів, які вирішили захопити Польщу. Про план Вайс польський уряд доповідає урядам Франції та Англії, які є гарантами безпеки Польщі. І Польща надіялась, що на випадок агресії Німеччини французькі і англійські війська допоможуть полякам. Так їм обіцяли, так їх запевняли. А коли 1 вересня 1939 року німецькі війська вступили на територію Польщі, полякам ніхто не допоміг. І через три неділі Польща була захоплена німецько-фашистськими військами. Історія річ циклічна. Зараз Путін відкрито каже, що слідуючою ціллю після України є Прибалтика, Польща. Це мало хто вірить, думають, що Путін блефує. Але Путін не блефує. Він завжди каже те, що хоче мати і має. Історія циклічна. І хто зараз на цей раз допоможе Польщі, і чи допоможе хтось взагалі, питання часу. А час покаже. Залишиться Польща сам на сам, як в 1939 році? Чи хтось їй буде допомагати? Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.